На цьому полтавському картодромі «Лтава» із квітня до листопада майже щовихідних влаштовують змагання. На кубки та чемпіонати приїжджають мотоциклісти, картингісти та автогонщики з усіх областей України. От вся траса 1050 метрів. Протяжні траси, ширина в стартовій зоні 14 метрів і тут 9 метрів ширина траси. Дуже велика проблема з трибунами. Бетон починає розрушатися, все тече. Хоч є і криша, але бетон треба пропітувати, треба бетонувати. На трибуні картодрому дерев'яні сидіння з облущеною фарбою, бетонні опори накриття поруйнувалися. Аби реконструювати картодром, організатор перегонів, полтавець Андрій Приходько, подав проект на міський бюджет участі. Той переміг. За нього проголосувало майже 2000 полтавців. Тепер міська рада має спрямувати на реконструкцію 1 400 000 гривень. Плануємо відновити посадкові місця, сидіння для глядачів, тому що вони в досить занедбаному стані, та неодноразово ми почули критику про те, що потрібно її це змінити на краще, опору даху та зупинити руйнування асфальтного покриття траси. Картодром з 85-му році здав, ні разу капітального ремонту не робилось. Ми з 11-го року взагалі ніким не фінансуємося. Тобто живемо на самовиживання. Тобто за счет спонсорів, хазяйственної діяльності, що самі можемо, як можемо, так і крутимося. Якби ми не робили ремонту, поточного ремонту, він би вже давно розвалився. Своїми силами 3 роки тому відновлювали цю ділянку траси картодрому. Нині вона знову поруйнована, каже Андрій Приходько. Залатати планують і тріщини в асфальті. Велика небезпека для молодих пілотів, картингістів, тому що кожен стик для них навантаження на внутрішні органи та хребет, тому що вони сидять в пластиковому сидінні та не мають жодної амортизації. В них досить збита рама і кожна ямка та кожен стик асфальту – це дуже велика небезпека. Спочатку картодром планували реконструювати повністю, каже фахівець робочої групи конкурсу Назар Плохута. Було визначено, що об'єктивно суми 1 400 000 не вистачить на це, тому що для такого об'єкта потрібне не просто асфальтне покриття, а спеціалізоване асфальтне покриття. Для тої самої трибуни там не тільки її покрасить і поміняти 3 стільчика, там повністю потрібно замінити сидячі місця. Тому з автором було домовлено, що в разі перемоги проекту буде основна сума фінансування буде направлена на реконструкцію самої трибуни. За словами Назара Плохути, підготовку до реконструкції картодрому «Лтава», а також реалізацію інших проєктів переможців планують розпочати у січні 2020-го. Нагадаємо, у конкурсі бюджет участі перемогли 3 великих, 12 малих та 11 мікропроєктів. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.